Так, друзі, встановив диск. Вийшла довга конструкція. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Є тільки один вид роботи, який не викликає депресії. Це робота, яку ти не зобов'язаний робити. Усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. Сьогодні у мене на огляді 5 в одному мотокоса торгової марки Дніпро М. Модель 33М. Ну і, звичайно, друзі, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Як ви побачили, він з двох частин, тобто це тример, кущоріз та висоторіз. Сьогодні я буду це тестувати і також буду тестувати висоторіз. Ви запитаєте, а 5 в одному, а ти ж тільки 3 сказав. Друзі, ще 2 насадки у розробці. Як ви думаєте, що це? Пишіть у коментарях. А тепер по традиції, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати в руках, тим більше покористуватися. Як ви помітили, тример має нестандартну ручку. Ручка ця розташована на штанзі. Чому вона так зроблена? Все просто. Тому що, як висоторізом, ви по-другому не зможете користуватись. Обов'язково треба, щоб була ручка на штанзі. Тоді буде ідеально користуватись ним як висоторізом. І, як бачите, є допоміжна D-образна ручка посередині штанзі. І також в сторону такий відвелий ріг. Це зроблено для того, щоб робити легший мах, як мотокосою. Д-образна ручка тут фіксується у 2 положення. Ну, якщо вам мало буде, можна буде і третій, і четвертий отвір просувати. Я думаю, цього буде достатньо. Плюс можна її регулювати на плечовому рівні. Відразу покажу, як виглядає клавіша керування дросельною заслонкою. Вона зроблена по техніці безпеки, тобто сама по собі не нажметься без додаткового нажаття ось цієї верхньої клавіші. Збирається дуже просто. Як бачите, є шплінт на пружині і зі зворотньої сторони є барашка, щоб фіксувати. І як бачите, ця двойна зборна штанга взагалі не люфтить. Захисний кожух в комплекті йде вже з ножами, які обрізають ліску. Та також дуже просто цепляється захисний кожух. Він же на собі має скобу з різьбою. Та зі зворотньої сторони на штанзі також є скоба, в якій зразу вже від заводу встановлені гвинти. Тобто збирається ця косілка дуже швидко, за 30 секунд і косілка зібрана. Відразу покажу, як зроблена чашка редуктора. Як бачите, вона йде збільшеного діаметру, чим в стандартній мотокосі. По-друге, всередині ребра жорсткості, по-третє, фланець лягає аж усередину. Що це означає? Це означає, що сюди не буде ніяка трава попадати і взагалі ніякий мусор. Ну, в кінці теста ми це перевіримо. Комплектація даної коси – це йде шпуля, сумочка з усякими різними ключами, шестигранниками та свічним ключем. Та, до речі, скажу, що свічний ключ та шестигранники йдуть якісні, вони не зроблені з пластиліну. Також в комплекті 3T-ніж, тобто ніж має 3 лопасті і ніж цей двохсторонній. І, як бачите, додатково цей ніж має чухол. Розгрузка ранець на 2 плеча і відразу хочу показати вам поблизу, як вона виглядає. Наплічники дуже м'які, зроблені із такого твердого пресованого, як каремата, щось таке виглядає. Ну, виглядає надійно. І також боковий опор безпосередньо для коси. Ну і, як завжди, якісна баночка для розведення паливної суміші. Тисячу і один раз говорив, що банка якісна і ніхто таких банок не робить. Моя вага 91 кілограм. Ну, як бачите, вона навіть не прогинається. А також в мене є подовжувач для цього тримера. І, як бачите, насадка висоторіз. Головка подовжувача може фіксуватися у 7 положень. Бачите, в задній частині є шплінт. Ви собі виставляєте в любе положення і фіксуєте. Як на мене, дуже надійний механізм. І, як бачите, повністю металевий. Покажу, що конструкція усього редуктора металева. Є, як бачите, шланги. Шланги додатково посилені пружиною. Це зроблено для того, щоб не перегиналися. Є бак для мастила. І давайте зараз поставлю шинний ланцюг. Подивимося, як це все виглядає. Перед тим, як встановити ланцюг, хочу сказати, що в комплекті йде оригінальний ланцюг від Oregon. В комплекті йде оригінальна шина від Oregon. 100% оригінальна, тому що логотип не намальований, а вибитий на шині. Покажу, як виглядає всередині сам висоторіз, тобто стоїть з'ємна зірочка, її можна знімати, можна замінювати. Крок звичайний 3/8. Також є можливість натягувати ланцюг
і фіксується на одну шпильку. І за це можете не переживати. Як бачите, шина по всій своїй довжині фіксується ось на це литьо в корпусі. Кажу, як виглядає в зібраному вигляді, і бачите, я встановив, і взагалі навіть немає тут ніяких люфтів за счет того, що є велика упора в цей розріз шини. Друзі, ще мені цікаво, чи хтось з вас знає, для чого цей отвір ось тут на тому висоторізі. Я то знаю, от пишіть в коментарях, і мені цікава ваша думка, для чого він. До речі, і цей висоторіз має захисний чохол. Покажу, як виглядає сам тример. Свіча під рукою. Дуже добре, що захований гвинт усередину, бо буває, коли рукою дотуляєшся, щоб заводити, печешся об цей гвинт, тут такого не буде. Так, по фіншую тут повітряна заслонка, є праймер. Горловина виставлена на сторону, щоб легше було заливати паливо. Стартер тут іде, як чуєте, плав. І, як бачите, саме головне, металевий захист баку. І, як бачите, між баком і захистом є по фіншую простір. Це зроблено для того, якщо коса падає, щоб бак не тріснув. Ну що ж, залив я паливо і давайте спробуємо, як вона працює. Для цього на ручці спочатку треба включити кнопку, підкачати праймер, перекрити повітря і пробуємо заводити. Як почули, з третього разу хапнула та завелася. Ще раз пробую завести. Стартер плавний, не треба сильно дергати. Як кажуть у народі, завелась з півтика. Ну що ж, друзі, трішки попрацював, дам свій зворотній зв'язок. Дуже добре підібрана розгрузка під цю косу, тобто одною рукою можна працювати. Вібрації на руки такої сильної не відчувається. Ну, стандартно, як в стандартних косах. І великий лайк я віддаю з цій ліски. Чесно, я тільки її десь два рази підтягував, і то, як попадав на якесь дерево, тоді підтягував. А так, ліска тримається годно. Я навіть не міг подумати, що стокова ліска буде такої більш-менш нормальної якості. Так, друзі, встановив диск. І давайте попробую покосити ось ці зарослі. Тут і малина, і кропива. Все, що хочете, тут є.
left the big city for the simple country life. Found myself a woman that I took for me to be my wife. I was working on the ground, come the sun up to sundown. Yeah. Ну що тут, друзі, сказати? З диском, з ножами не відчуваю нагрузки, бачите, кущі невеличкі також зносить без проблем, тобто малину без проблем. Ось там так само всякі кущі невеличкі я позносив. Тобто з диском взагалі вона відчуває менше нагрузки, летить по інерції і на своєму шляху все зносить, що тільки бачить. Тобто оборотів тут хватає з головою. Давайте зараз встановлю насадку висоторіз і попробуємо як нею працювати. Ось така вийшла довга конструкція. Та довжина всієї конструкції складає 2 метри 81 сантиметри. Hard as I try, maybe I just can't. I ain't no up and kinda leave me. Kiss me one time and open my heart. Друзі, ну що тут сказати, без проблем любі гілки зрізає, не відчуває цієї нагрузки, навіть якщо гілка впала, можна її порізати. Дуже сподобалось, що є ось цей упор, він допомагає різати, тобто він затягує пилку і ланцюг сильніше. Друзі, при великому бажанні можна зрізати дерева. Ви бачите, який сухостой я зрізав, тобто якщо захотіти, то можна ціле дерево зрізати. Ну що тут, друзі, сказати, як самі побачили, коса бриє просто неймовірно, обертів хватає, справляється з будь-якою травою, з диском справляється з будь-якими зарослями. Ну і звичайно, насадка висоторіз себе оправдовує на всі 100. Дуже сподобалось, що всі з'єднання йдуть на жорсткому валі, і дуже сподобалась ось ця крутілка. Наприклад, ви її відкручуєте, все, ви її не загубите, тобто ви її відкрутили, в народі такі крутілки називають не потеряшки. Діаметр труби тут складає 26 мм, діаметр вала 8 мм, та вал іде на 7 шліців. Так, давайте зараз подивимося, чи набилася трава в підшипник, те, що я говорив з початку тесту. Як бачите, навіть фланці без трави. Чуть-чуть під катушкою є трава, а фланці без трави. Тобто трава в підшипник взагалі тут не попадає. Настільки продумана модель. Так, одразу покажу, що всі гвинти йдуть з різьбовим фіксатором. Добрався до стартера, покажу, як виглядає стартер. І відразу скажу, що такого типу стартери є самі надійніші, тому що тут всередині стоїть потужна пружина, і він йде на 4 зацепи, як я вже казав, з плавним пуском. Храповик стартера, він має капролонові собачки, лякатись того не треба. Як бачите, ті собачки товсті, і капролонові собачки дуже добре в парі працюють з капролоновим стартером. Покажу, як виглядає сцеплення, як бачите, воно не соломінове, воно йде металічне, і пружина тут стоїть на 5 витків. Покажу, друзі, як виглядає карбюратор. Як бачите, регулювати його тільки можна в сервісному центрі, тобто треба мати спеціальний ключ. А якщо тобі подобається, що я роблю, на колінку розбираю косу, обов'язково став лайк. Друзі, до речі, хочу сказати, що гвинти усюди мають різьбовий герметик. Так, друзі, покажу, що карбюратор йде брендовий від торгової марки Sunseeker, і як бачите, карбюратор цей має заводський номер. Зняв глушник, покажу, як виглядає глушник, і відразу хочу сказати, що стоїть дуже товста прокладка між глушником та поршневою групою. Ну що ж, втамували подих і дивимося, яка там поршнева, який там шатун з плакуванням, не з плакуванням.
Так, відразу покажу, що стоїть прокладка. Гвинти також мають різьбовий герметик. Покажу, як виглядає впоршневий напилення. Та діаметр поршньової складає 36 мм. Так, покажу, як виглядає шатун. Як бачите, також є заводський номер і шатун має плакування, тобто термообробку метала. Покажу, як виглядає поршень. Він має таку спеціальну структуру для того, щоб ліпше змазувався. І, як бачите, є два кільця. Ну, претензій тут немає, ніяких царапин, нічого. Я працював без обкатки. Ну що ж, будемо підводити підсумок. Друзі, ну що тут сказати, це реальна роботяга, якою можна працювати навіть 4 години без перестанку, і їй нічого не буде. Як ви побачили, начинка цієї коси достойна, стартер з плавним пуском, свіча торч, шатун з плакуванням, карбюратор також стоїть якісний. І саме головне, що завдяки невеликого об'єму поршнівій ця косілка економна. І мені не стидно її рекомендувати для домашнього господарства, тому що з покосом трави, з обрізанням гілок вона справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.